На ці світлини неможливо дивитися без сліз. Невеличкий собака, весь закривавлений, на тілі купа рваних ран. На нього напали два стаффордширські тер'єри. Дісталося господарці, яка хотіла захистити безпорадну тварину, у неї покусана нога. Героїня нашого сюжету Олександра Балох нещодавно завела французького бульдога. Каже, що не по собі від самої думки про те, що пережила ця жінка. Справді випадок страшний, тому що ти ж із своїми улюбленцями, як з дітьми, ти їх вилюблюєш, вихожуєш, кормиш. Саша переконана, відповідальність за тварину несе власник, адже вони зобов'язані купити собаці намордник, поводок, а найголовніше – виховати неагресивною до оточуючих. Тому що ми ж поки що гуляємо в межах двору, хоча тут теж є парочка таких не дуже доброзичливих собак. Але я думаю, що просто повідець вам у руки і контролювати. Кінологи кажуть, агресія в собаки – це природно, однак саме господар має цю агресію придушити і виховати свого улюбленця безпечним для суспільства. Тут йде неправильне виховання. Тобто в більшості випадків, я за свою практику замічала, хазяїн не розуміє того, він сам підкріплює це поведення собаки. І собака розуміє, що треба себе вести так. Тобто вмісто того, щоб погасити цю агресію, він її підкріплює. Це, ну, я вважаю, безответственне поведение, ну, хозяев, которые вот выпускают на самовыгул таких собак. Такая собака должна находиться на коротком поводке, обязательно в наморднике. Если же она неуправляема, тогда пускай она просто сидит во дворе. Додамо, що власників стаффордширів зрештою відшукали. З їх слів, собаки втекли і гуляли самі, тобто ніхто не винен. Насправді ні, винен господар. З точки зору законодавства, домашня тварина – це річ, і вона належить власнику, який і несе за неї повну відповідальність. Наразі саме їх притягнуть до відповідальності. За шкоду здоров'ю потерпілим від нападу передбачена адміністративна відповідальність за статтею 154 адміністративного кодексу, де передбачена відповідальність у розмірі штрафу від 51 до 86 гривень. Ну, в залежності від наслідків, які потягнули за собою напад тварин, от, може бути і кримінальна відповідальність, яка передбачена статтею 128 Кримінального кодексу України. Всі деталі інциденту в Ужгороді встановить слідство, проте зазвичай в таких справах на позивачів чекають складнощі. Якраз у цю категорію справ важко доводити в судах і на досудовому слідстві, якщо собака не паспортизована. Тобто собака має бути прив'язана до власника, до свого власника. Якщо собака не паспортизована, то довести, що дії власника призвели до того, що його собака спричинила тілесне ушкодження, буде важко. Важко, але можливо. Юристи все ж таки закликають громадян доводити такі справи до кінця і притягати до відповідальності господарів тварин. Адже невідомо, чи зроблять вони висновки і все ж таки більше контролюватимуть своїх улюбленців або навпаки зрозуміють, що якщо один раз зійшло з рук, то зійде ще раз.